Друга конференція з мобільної розробки та маркетингу UA Mobitech стала найбільшою в центральній Україні. В прошлом году мы собрали 320 человек. В этом году нас больше 450 мы ожидаем. И в прошлом году это был один день. 24 спікера, зараз це 2 дня і 40 спікерів. Захід відбувся на суто лекційній основі та охопив 2 дні, які умовно назвали технічним і бізнесовим. Перші поділили на паралельні потоки для розробників додатків на базі iOS, Android, а також для спеціалістів у сфері тестування. Також вузькі специфікації чергувалися з 6 лекторіями, призначеними для всіх 3 напрямків. Спонсорами та учасниками конференції стали відомі IT-компанії. Ви знаєте, дуже багато компаній. Це Yalantis, це Grammarly, это LinkedIn, это Riddle, это TechMagic, это Siklum, это Global Logic. И спикеры из Швейцарии, из Швеции, из Великобритании. І з Германії навіть є у нас ребята. До потоку Android долучилися навіть лектори з далекої Австралії. Я модерую Android поток. У нас буде 5 класних спікерів. Вони будуть розказувати про архітектуру. Потом немножко уйдем в дизайн, потому что это очень важно для конечного пользователя. И закончим 2 крутыми докладами про инфраструктуру. Я 2-й год на этой конференции, но в прошлый раз я была гостем. И теперь вот захотелось попробовать себя в роли спикера. Тема моего доклада будет звучать как «Могу ли я вам предложить десерт?» или «Сервис как основа IT-аутсорсинга». Я попробую рассказать о том, что мы порой забываем, как важен сервис для клиентов и считаем, что в ресторане он должен быть. А в IT-компанії це не обов'язково, хоча це зовсім не так. Представники бізнесу і технічної складової зацікавилися не лише власними напрямками та відвідали обидва дні конференції. Чоловік, який в IT займається підбором і працює з людьми в IT, він має знати які язики, які фреймворки, що к чому підв'язано, знати специфіку, звісно, не так глибоко, але повірте, що деякі технічні доклади я можу послухати і щось зрозуміти. Учасники UA Mobitech 2016 упевнені, необхідно знати якомога більше платформ і мов програмування, аби якісно виконувати свою роботу. Загалом 6-місячна підготовка конференції не пройшла даремно. Гостям та спікерам організували як обмін досвідом, так і відпочинок. Юлія Красовська, Тарас Іванов, новини 9 каналу.